цьому році гриби з'явилися тоді, коли рясно цвітуть черешні, вишні, абрикоси. Але спочатку був ліс, пошуки грибів і так далі, тож поїхали назад. Зелена ящірка. Дуже зелена і дуже гарна. Вона дуже швидка, сама швидка у світі ящірка. Ви бачите її? І вона мордочка трошки синя. Кажу, Марк, іде Сашка, боровелика. Пішли, пішли до машини, пішли. Ну що, друзі, вже 4 травня, період після Пасхи. Третій день Пасхи виходить. Ми виїхали все ж таки в ліс на природу. І моя головна сьогодні ціль – це знайти строчки чи сморчки. Що-небудь знайти із того, що зараз, що активно зараз пропагується і шукається. І показується в Ютубі як перші весняні гриби 2021 року. Нравиться оця штука. Я б попробував би тут пройтися. Ось що воно за грибок? Мабуть, якийсь ядовитий, як ти думаєш? Ядовитий чи ні? Похоже на ядовитий. Мабуть, давай викинемо його тут, бо він щось не схоже на їстівного, да? Не схоже. А, то викидаємо його. Бо ми сьогодні приїхали другі гриби шукати. А, що це в тебе? Це мама знайшла. Це мама знайшла такого гриба? Нічого собі. А що ця мама така знайшла? Він висохший, такий сухарик. Який гарний сухарик. Сухарик. Для колекції сухарик. Поки ми із дітками ходили до машини по водичку, воно ж, хлопці, водичка, беріть біля ящичка. Покажи, що ти знайшла. Покажи, що ти знайшла. А воно ж мене далеко? А ну здивуй, здивуй мене. Ну здивуй мене. Здивуй мене першими весняними грибами. Наша мама щось знайшла тихенько. Що вона там знайшла? Ой, хлопці, дивіться, який манюнький, гляньте, малесенький. Оце маленькі дітки збирають такі маленькі грибочки. Хлопці, їх дуже багато, дивіться, це маленьким діткам їх збирати. Старший, неси той великий ящик і ми будемо їх збирати туди в ящик, добре? Я вже одного буду. А такий поганенький? А дивіться, щоб у них головка не дуже суха була. Хлопці, а ось я сюди в ящичок складаємо. А які... його суха головка. Які гарнюні. Його суха головка. Суха головочка? Манюня. Добре, ти ложи, ми їх будемо потім досліджувати. Йо-моё, хлопці. Ящик оно. А все. Так, да, їх тут мільйон штук. Тато довольний. Ребят. Тато довольний. Дивіться, скільки їх тут. Я ще одну знайшов. Три, чотири, п'ять. Я ще одну знайшов. І ще одну знайшов. Молодчина. Молодчина. О, тут деякі під листям так трошки ховаються. Оце, дивіться, пагорби. А вони, до речі, так... Легенько-легенько держиться за ґрунт. Тільки... Старо, диви! Хлопці, молодці, тільки
давайте не топчіться. Дуже акуратно, їх тут дуже багато, але вони ростуть просто в кущах. У мене немає виходу, їх багато. І треба звільнити руки, щоб можна було ще на цю камеру знімати. А цю камеру посажу на голову. Наша мама каже, що помер дракон. Нічого собі. А що з цим драконом сталося? Як ви думаєте, хлопці? Що з ним сталося? Гриби з'їли. І таке може бути? Ні. А хто? Це вовки. Вовки. Все, я поняв. Тікаємо. Косулька. Тут була косулька. Значить, дійсно є вовки. І вони їдять косульок. Так що далеко від нас не відходьте. Ну так. Да. Само собою їстимо. Їх уже дуже багато. Це добре. Це добре. Ми нарешті відриваємося. Задавили вже грибочка, так? Да? Слухайтеся. Так. Маленькі-маленькі такі грибочечки. Але ну кого не ступив. Отако. Вони наскільки маленькі, що на мою екшн-камеру їх, мабуть, і не видно буде толком. Ой, я ще одну знайшов. Ще одну малесеньку знайшов, так? Да? А ну ж покажи. Це малесенький. А ну чекай. Покажи. Покажи, що в тебе є. А ну-ка. Ось такий маленький грибочок маленького хлопчика. Клас. Ну взагалі нам треба йти нагору. Взагалі то. Ми тут вже пособирали. Ви молодці. Ви молодці, що ви тут пособирали. Ми ще не всі. Я поки настроївся з технікою. Пішли нагору. Хлопці, нагору. Тільки не відриваємося, поокремо не ходимо, бо ви бачите, козуль їдять тут. Якщо їдять козуль, значить, що? Тут є хищники. Грибочка знайшов. Ні, то ядовитий якийсь грибочок. Якийсь ядушка. То нельзя їсти, значить. Якусь то і правда ядовитий, я таки знаю собі. Не ядовитий. І ще один. Я в восторгі. Вже. Ось веснянки є. Клас. Йдемо, піднімаємося вище вгору. Так нам знайомі заповіли, що на цій горі знаходяться ці гриби. А ми знайшли їх і знизу. Ну, чесним будемо, знайшла сьогодні дружина. Поки ми з хлопцями ходили знову до машини, забирали деякі речі. Ну, дружина прогулялася і знайшла перші гриби. Перші гриби весни. Да, у нас були спроби поїздок по строчки, по зморшки. І нам не дуже везло із ними. А це нарешті вже. Удача на нашій вулиці є. А, такі самі. Ні. Важко сказати. Такі самі, так. Да. Дивно. Хлопці, ви самі високі тепер, так? Да? Великі-великі. Так, зараз треба дзвонити тепер. Тут мережа краще буде. Все, ребятки. Грибочки, да, заходимо. Так їх тут валом, чуєте? Да, їх тут валом. Да, таких самих, ще тут повно. Отако. Ні, то хороший, синок, бери. Да, молодчина. І збирайте. Я хочу цю полянку засняти. Ось о. Сонце, йди сюди. Поки не рвемо, поки просто підходимо сюди. І їх тут просто повно. Я хочу... Хочу. А куди буде їх поливати? Ой, так ось грибочок. Я зразу зірву, бо тут дуже не... А ось двойний, хлопці, тут двойний навіть є. Ось. Я не можу.
Ось, і ще як далі. Будемо йти, забираємо. Ану, збирайте, хлопці. Отако. Ану, покажи, які у тебе... Тільки ж акуратніше, синок. Акуратніше, бо ти бачиш, тебе шапочка ось друга відпала. Угу. Ось. Ану, покажи, що в тебе є. Отако. У корзинку. А шапочку можна їсти? Ні, не можна їсти шапочку. Ні, не відрізай ножки, не відрізай. Можеш прямо отако потихеньку зривати, бо тебе ж ножик він не вміє різати нормально. Він поріже поганенько. Так. Так що краще легенько відломуй, а потім ми розберемося вдома. Добре? О, то там їх повно. Так що повно. Це просто ужас, я в шокі, диви. Їх там безліч. Ого. Їх там просто безліч. А як туди йти? Тільки з тої сторони. А мене тягло туди, я то сюди. А ти сюди можеш спуститися? Я можу спуститися, а ви? Та й ми можемо. Я за вас боюся туди спускати. Сюди все. Мене всі туди речі. Тягло. Ми будемо зараз котитися вниз. Та ти казав чорні сухарі оці собирати. Чорні. Де? Ага. Лівого боку, зверху, попід деревами, да, тут? Пізморшків оцих, як ти кажеш, то ми багато знайшли. Оце по урвищу. Ага. Діти, ви де? Я тут. Ясно. Добре, дякую. Хожу попід деревами. Все, давай цього. Да. Тут мають бути, хлопці, чорні гриби. Будьте уважні та обережні. Тут чорні гриби, такі як мама знаходила. Оце в оцих деревах. Від урвища вліво. Нарешті чорний. А, нарешті чорний. Ой, о, це ж оці длінні. Йо-моє. Оце ось длінні. Його не треба різати, він так раз і витягує. Клас, дивися. Якщо що. Не треба різати, просто витягуй. Я хочу різати. Все, і я бачу. Бо ти їх поламаєш. І я бачу, ура, нарешті, один. А ще два. Біля ноги я обережно наступив. Оно ще є пол. Розчвапнув. Нічого страшного. Які довгі, такі цікаві. Синок, неси корзину, тільки дуже обережно. Тут великі гіганти. Це прямо... Оце кайф. Оце реально кайф, да, сонце? Ура, ще таких. І такі штучки ми ще понаходили. Ага. У нас нельзя сюрпризами. Ми самі сюрпризи ще ті. Да, цих чорних дуже, дуже погано видно. Вони такі класні. Скажи. То от тобі, конкретно тобі сьогодні везе. Ти сьогодні вже які хоч гриби понаходила і перші іменно і ти і бачиш. Ребятки, це просто бомба сьогодні, скажи, весняні грибочки. Ну, ми ж вроді би
немало і зібрали вже сьогодні. Все ж таки, начало грибного сезону, я вважаю, вдало відкритим. Сьогодні, нарешті, сьогодні, 4 травня, вже вдало відкрили грибний сезон 2021 року. Ух, єсть. Нічого ти наступив, Анну. Давай. Ти в другий раз, я тобі кричала. Ні, не треба, хай не несе. Ми таке у руках нас збираємо. Да. Давай мені пляшку. Ось що. Хтось віє цей день. Диви, який гігантус. А хто є? Ні, то сухий вже. Ось о, диви, який. Да, сухуватий. Я ось сьогодні перечитував по назвам, я думав, оно диви, як танки на нас торчать, дивляться. Ей, танк. Ох, і танк. Диви. Це ноль. Диви. Це нуля. Став ящика, став. Диви. Ти такого гіганта бачив? Покажи мені цього гіганта, покажи. Ану ближче. О, такого, нічого собі. А покажи тату того гіганта, що мама знайшла. А ти ось тут ще до якогось нашла? Ану, де. Ого. Почти однакові. Почти однакові, клас. Так що мама теж таких бачить трохи. Ось все ще, диви. Та чорні ж, диви, теж як кайфово збирати чорні. А там у них ноги такі длинні, ми половину не дориваємо, виходить. Так що тут треба бути дуже уважними. А ну йди сюди, глянь. Та я поняв, тільки дивися. Диви. Диви, яке чудище. Сини, йдіть сюди. Йдіть подивитись на гіганта. Ого. Представляєте? Представляєте, хлопці? Він уже старий, але ж дивіться. Подержиш такий в руках? Гігант! А ну біля своєї голови подивися. Я ще одного побачу. Да-да-да-да. І ножку його забери. Гігант! Оце гігант. Це її треба буде забрати, просто щоб сфотографіруватися. Положиш в корзину, потім сфотографіруємося. Оце їхній папа і мама. Його треба залишити на спори. 1,5, так. Да. Це за 14 мало. Під ноги дивися, особливо де холміки стирчать. Да листячко стирчить, то ти, синок, дивися уважно, щоб не наступав. Багато стрічечків, собирай, під саму ножку збирай стрічки. Старший, ти йдеш стрічки собирати тут? А ти стрічечка мокрий. Мокрий прямо? Тут їм хтось ножки поскручував їм тут, так. О, це кубанка. Ось. Отак. Блін, тут до нього єлі торкаюся, а він лопається. Зривай, синок, воно біля тебе грибок. Зривай, зривай, воно бачиш? Так, да, вони прям розламуються. Витягуй побільше. На, неси в кошик. Розламуй, тут забирай ножку і те. Забирай. Дивись, добриваний ти. Тако, молодчина. Дивись, бачиш, скільки грибів. Які хочеш. Вони прямо розкрихуються. Да. Ох, там їх знизу. Все капець. Їх там знизу просто ужас, а там таке урвище високе. Вже по дорозі угору ще щось знайдемо, не знайдемо. Йдемо донизу. Ми зараз іще йдемо. Побачили багато-багато цих маленьких торчащих грибочків. Але вони знаходяться високо під пагорбом і вже радості повні штани. Да, малиші? Ой, краще не роби таке. Хорошо, що хоч тормозити вмієш. Ну що? Погнали по гриби, покруті. Це, бачите, 100 ящик. Це просто капець.
чорні і багато, і здорові. Йо-моє, оце так да. Оце так зустріч. Ого. Дивіться. Капець. Давай сонце доставай, ну. Йо, ну. Капець. Так, зараз упаде хтось. Та зараз хтось упаде. Оце капець. Я просто в шоці. Наскільки багато тут цих грибів. Діти на випередки побігли. Хто перший, хто більше назбирає цих великих чорних зморшків. Фух. Так, воно стирчать оці. Довгоножки стирчать. Але лізти в таку гору без кошика, ну я не бачу смисла. Але фотоапарати цінніше. Лише показалось, але тут чорні є. Отако. Високо виперлися діти вообще, як равенята якісь там бігають. Круча висока, ось отак, щоб видно було. Градусів 12-15. Дружина в метрі, а ящика достати не можу. І опля. Тут їх багатько. Іди до мене, чувачок. Ох, і класні. Ще два. Ага, та там три. Ще. Три, я два бачу. Я ще один грабець. О, я ще два знайшов. Великого чи маленького? Маленького. Один самий маленький, а один дорожкий. Так, ще чорний є. Отако. Так. Та мені ж треба донизу спуститися, я ж не можу так просто дати тобі кошика. Так, синуля старший, відходимо від цих кучугур опасних, йдемо туди донизу. Ну що, з хлопцями сходимо, і ще піднімемося по цьому пагорбу. Піднімемося, скільки бачимо. Та в принципі, мабуть, будемо їхати додому. Так уже нормально назбиралися. Доволі нормально. Все, погнали вгору, пацани. Ви молодці сьогодні, хлопці. Ліземо вгору. Зверху тут я бачив багато длінноножок оцих. Фух. А ось вони, собственно, і єсть. Клас. На фоні сонечка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ох, і длінноноги. І красиві. Круть. Да, може вони вже перестигші деякі. Я потім походу. О! А тут між деревами їх багато вже. Хто перестигший, все, точно перестигший. Воно перестигший, оце ще хороші. О. Але ламаються. Капець, як ламаються. Високі, длинні, які хоч єсть. Гриби високогорні. Опля! Там ще маленькі єсть.
Ну, насправді дуже високо лазить по них. Я не знаю, тут висота метрів 15 туди донизу. Там жінка сидить, і не знаю, чи видно навіть на камеру. Фотоапарат на мені тіліпається. Я зараз, пожалуй, так за спину закину. Він в мене вже буде на підтримку, бо ця камера вже сідає. Ми знали, що ми їдемо конкретно по гриби. Ми знали, нам рекомендували наші друзі. І ми поїхали конкретно по гриби. Але все одно я не підготовився по максимуму. Бо буквально тільки вчора в мене були зйомки. Про які пізніше. Так, а це що в нас за шапочки? Малесенькі такі цікаві. Так, ну це ж другий вид зовсім. Це другий вид. Це шапочка. Просто зморшкова шапочка. Дуже високо на горі, буквально на цій горі. Час назад ми збирали перші гриби. А тепер у підніжжя цієї гори. Копай обережно. Чим повище. Які два красуни стоять. Один та другий. Клас. Вже втомлююся, але відчуття, звісно, класні. Ще одного екземплярчика достану високо вгорі. Такого ми вже збирали, каталися і знаходили. Ну тут його побачить, звісно. О, гуж змія. Залізу ногу. Чи було видно, чи не було, хто знає. Фух. Так. Все. Зморшок степовий. Уже зацвітає, але все ж таки ще один екземпляр, ще один родич їхній. Фух. Збирали сьогодні таких грибів з моршків. Коротше, такий варіант. Я не пам'ятаю, як вони удлінені чи як вони там правильно звуться. Оцих шапочок таких назбирали. А, там, кстати, ось вона настояща шапочка є. Зморшкова шапочка. Це теж окремий варіант, бач. Один, другий сорт, третій, четвертий це дружина знайшла. І п'ятий це степовий. Ну він уже, правда, пропавший. І цей теж пропавши, але все одно. І ось самий гігант, вже перестигший. Просто капець. Ладно. Так, ну що, на цьому наша грибна подорож на сьогоднішній день закінчилася. Я не знаю, чи в нас ще вийде виїхати по зморшки, по стручки, буде видно. Але нарешті у нас вийшло назбирати ще багато видів. І багато цих грибів. І сьогодні ми їх ввечері ще будемо дегустувати. Зроблю невеличкий відступ. Я попередньо казав, що вчора в мене були зйомки. А суть зйомок в тому, що ми не так далеко їздили відпочивати по знатних місцях України в період Пасхи. І там ми з синами знайшли деякі види грибів. І вже буквально сьогодні ж ми попробуємо і ті, і інші гриби одночасно на дегустації. Загалом ми зробили декілька разів виїзди по строчки-смочки. І в принципі є цікаві відео, але грибів по суті мало. Наша основна задача – це розкривання грибів. Відео багато,
але грибів мало, і я його просто не буду викладувати, бо на нього треба потратити багато часу, щоб зробити, якого в мене немає, а переглядів, на жаль, не так уж багато. Тому я закинув цю ідею до кращих часів. Тож, переходжу до дегустації. Не буду тягнути резину, усе по-бистрому. Перший грибок. Це їстівний або звичайний зморшок. Вкратці не виходить. Поки що просто далі. Другий – це зморшкова шапочка. Третій. Полусвободний, вроді би полусвободний називається зморшок, напіввільний. Мені здається, я все ж таки спеціями трошки переборщив. І вони якусь мають перевагу, а тобто у смаку, добавка смаку якась є. А так, в принципі, м'якоть грибів, наскільки схоже між собою. І зрівняти з якимись другими грибами осінніми, я навіть не знаю, з чим. Це, до речі, тільки що була оці длінноногі, я не пам'ятаю, як вони звуться ці. Теж, мабуть, зморшкова шапочка. Коротше, длінноногі оці. Маленька шапочка і біла ножка. І оці гостроконічні. Гостроконічний смак вже виділяється. Коротше, друзі, короткі висновки. Гриби цікаві. Я б сказав, навіть рекомендую. Смак у них цікавий. Ну, я думаю, що їх треба прожарювати так, щоб вони були і трошки хрустячі, і дати їм трошки протушитися, хазяйка на замітку, дати їм обов'язково трошки протушитися, тобто залишить трошки соусу, не тільки олії самої, та якщо жарить. Завтра я ще попробую замаринувати, і потім окремо продегустуємо мариновані. А так, в принципі, доволі годні гриби, я не знаю навіть, з чим їх порівняти, бо в них структура м'якоті м'ясиста, плотнувата, хрумтяща і смачні. Все, отакий був день сьогодні. Класний, грибний день, начало сезону. Я і моя сім'я довольні сьогоднішнім відкриттям сезону 2021 року на гриби. Класний, насичений день. І вам таких днів побільше бажаю. До наступної зустрічі. Скоро у нас сезон буде продовжуватися із батьком лісним. Все, всім пока.